Вакцину на будь-який смак і вік можна обрати в Угорщині. До такого препарату немає протипоказань і жодних побічних ефектів. Що це за диво ліки? Дивімося далі. Дайте, будь ласка, AstraZeneca. AstraZeneca, Pfizer та хоч і Sinopharm. Будь-яка вакцина на ваш вибір. Без попередніх записів, побічних ефектів і в необмеженій кількості. Щоправда, такий препарат у боротьбі з вірусом не допоможе. Хіба що трішки підсолодить карантинне життя. Неподалік Будапешта в одній із цукерень створили власну сироватку для ласунчиків. Нам було важливо зробити багато видів вакцин, щоб ми могли показати, що тут у людей є вибір. Для таких препаратів не потрібна попередня реєстрація і жодних побічних ефектів. Будь-хто може спробувати такі сироватки, оскільки єдиним можливим побічним ефектом буде лише усмішка та позитивний настрій. Так, мус Sinopharm має кисло-солодкий смак, AstraZeneca – лимонний, а Pfizer – схожий на чай матча. Ідейниця Каталін власного ставлення до вакцинації не висловлює. Каже, такі солодкі сироватки створили, щоб повеселити людей. А щодо справжніх протиковідних препаратів, то це вже власний вибір кожного. Ми не мали на меті сприяти імунізації. У нас власна думка щодо цього. Однак ми, як власники цукерні, не хочемо проводити кампанії за чи проти. Просто намагаємося внести якусь родзинку в наше повсякденне життя. Та на відміну від Каталін, покупці солодких вакцин охоче діляться думками щодо справжніх. Угорці навіть створюють групи підтримки у Фейсбуці, відповідно до того, яким препаратом щепилися. Там люди діляться досвідами, підтримують одне одного до та після імунізації. Я вважаю, той препарат, який виготовляють великими партіями і сучасним способом, найкращий. Сподіваюся, мої переконання виявляться правдивими. Та й поки що саме вакцинація – найефективніший захист від цієї недуги. Я думаю, що ймовірність появи побічних ефектів після щеплень – невелика проблема, порівняно з перевагами, які отримують вакциновані. Наразі в Угорщині з населенням приблизно 10 мільйонів використали понад 4,5 мільйони доз протиковідних вакцин. Країна посідає 8-ме місце у світі за кількістю щеплених. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал Інтер.